влада Тунісу заявляє, що заарештовані підозрювані в організації п'ятничного теракту на пляжі готелю у місті Сус. Нагадаю, двоє чоловіків підпливли до берега на катері і почали стріляти. Загинули 38 туристів. Одного нападника вбили, іншого затримали. Сайфудін Резго, який розстріляв людей на пляжі у місті Сус, мав спільників. Вони начебто передали йому автомат Калашникова і допомогли дістатися до готелю «Імперіал Маграба». Поліція допитала батька стрільця і його сусідів. Я шокований. Вони промили мозок моєму синові. Він добре вчився, збирався закінчувати навчання, був культурним, але ці люди промили йому мізки. Він відмовився від свого батька і матері. Він жив тут, а я ось тут справа. Він не виглядав як ісламіст, носив звичайний одяг, був абсолютно нормальним. Готелі поблизу місця нападу працюють у звичайному режимі, проте там, підтверджують, багато туристів їде. Британські туроператори до 5 липня повертатимуть людям гроші за квитки на батьківщину. Учора ми бачили автобуси, на яких виїжджали туристи. Ми бачили подібні новини навіть із Джербі, хоча це місто далеко від нас. Я сказала, ми хочемо залишитися, проте не можемо. Якщо ми залишимося зараз, нам доведеться оплатити свої квитки. Саме місто Сус теж зазнало збитків. Власники кафе та крамниць кажуть, тут людей значно поменшало. Цей напад погано позначився на нашому бізнесі, туризмі. Ми тут всі прості люди. У нас є сім'ї, які треба годувати. Ми зможемо зараз тільки просити Господа про допомогу. Я, може, поїду за кордон, можливо, до Італії чи Франції, але тут є інші люди, які будуть змушені красти, аби вижити, або продавати наркотики, щоб заробити якісь гроші. Це не перший теракт у Тунісі за рік. У березні був напад на Національний музей Бардо у столиці країни, жертвами якого стали 20 туристів. За словами імама однієї з мечетей Суса, екстремізм стає дедалі популярнішим серед молоді. Одна з причин цього – безробіття. Я маю багато проблем, тому що ці молоді салафіти не поважають мене. На мене вони вже нападали. Вони хотіли перерізати мені горло, тому що я вирішую, коли мечеть буде відчинена. Я навіть хотів усе кинути. Сьогодні вінки на місце трагедії поклали міністри внутрішніх справ Великої Британії, Франції, Тунісу та Німеччини. За словами прем'єр-міністра країни, за цей тиждень закриють близько 80 мечетей, де пропагують екстремізм. За останніми даними, число померлих сягнуло 40 осіб. Більшість з них – британці. Марина Сіфорова, новини на Першому.